Перша мирна акція «Поверніть героїв додому» у цьому році, а також 72-го з початку повномасштабного вторгнення, розпочалася з молитви. Україна завжди сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа. 43 людини вийшли на акцію у підтримку близьких та рідних військовослужбовців, котрі перебувають у полоні, розповідає координаторка заходу Олеся Стебло. Хмельничанка Світлана каже, її син у полоні вже 20 місяців. Я чекаю свого сина, військовослужбовця полку Азов. Війну він зустрів в Маріуполі разом з усіма своїми побратимами. Вони 86 днів героїчно тримали оборону, і коли вже не було ніякого доступу до поранених, не було постачання медикаментів, боєприпасів, їжі, води, за наказом вищого командування було заради збереження життя воїнів був виданий наказ скласти зброю і вийти в почесний полон, який їм обіцяли 3-4 місяці. Останні новини про сина, говорить Світлана, отримала у вересні 22-го року. Командири 21 вересня повернулися. Наш безпосередньо командир зв'язався з нами і сказав, що бачив його в Оленівці. Після того в кінці вересня їх вивезли з Оленівки по інших СІЗО чи колоніях. І тому, на жаль, інформацію про перебування ми вже більше року взагалі ніякої інформації не маємо. Жителька Маріуполя Вікторія каже, чекає з полону чоловіка. Останній раз я його чула, коли вони вийшли. Більше я його не чула вже 2 роки. Я дуже рада за інших дівчат, котрі дочекалися своїх чоловіків. Я дуже рада за них. Але ми, котрих дуже багато ще залишилося, ми в процесі, ми далі, на жаль, вимушені чекати. Ти постійно у відчаї. Ти шукаєш краплю надії, ти надієшся, живеш від обміну до обміну. Хмельничани і жителів області в останньому обміні полоненими не було, говорить Леся Стебло. Був обміняний один прикордонник, який разом дружина якого проживала після того, коли їхнє місто знищили росіяни з Донецької області, вона переїхала сюди, вона виходила з нами тривалий час на акції, але вона переїхала зараз до столиці, до Києва, і ми, звичайно, радіємо, що вона теж дочекалася свого чоловіка. За словами Лесі Стебло, акція «Поверніть героїв з полону» відбувається щоп'ятниці з серпня минулого року. Михайло Жила, Віктор Кравий, Суспільне новини, Хмельницький.